Давайте будемо говорити з речником оперативного угруповання військ Таврія Дмитром Лиховієм. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, чи є якісь істотні зміни на Запорізькому напрямку, зокрема довкола Оріхового і Гуляйполя? Ну, якщо говорити загалом про операційну зону оперативного угруповання військ Таврія, то у нас порівняно з іншими ділянками фронту небагато бойових зіткнень. За минулу добу 6, але так, є суттєва зміна. Після тривалої паузи у нас відбулися бойові зіткнення з росіянами на Гуляйпільському напрямку, коли противник вдавався до двох штурмових спроб із різних напрямків, зокрема, із села Решетилівське наступав в бік Гуляйполя. Про це говорили в деяких анонсах, що це може бути такий великий наступ із формуванням наступального угруповання, але за даними нашої розвідки, це продовження такої тактики невеликих штурмових дій, тому що загальна кількість російського угруповання в Запорізькій області за кількістю змін не зазнала. При цьому все ж таки привертаю увагу, що росіяни набралися зухвалості і вчора намагалися штурмувати із застосуванням двох танків і ще одного багі силами загалом близько одного відділення. При цьому один із цих танків був уражений і знищений. Росіяни відступили, успіху на Гуляйпільському напрямку не мали. Вже сьогодні зранку наші війська, продовжуючи полювання за російськими танками, там само на Гуляйпільському напрямку уразили, пошкодили ще два танки невстановленого типу, які ще належить розвідці встановити, але три танки за дві неповні доби на Гуляйпільському напрямку – це, ну, суттєвий такий показник, і він привертає увагу до того, що саме цей Гуляйпільський напрямок, він дещо все ж таки активізувався. Якщо говорити про інший фланг Запорізької області, про Оріхівський напрямок, той ще ближче до Запоріжжя, то там зараз наша основна гаряча точка. Там вчора відбулося три бойові зіткнення. Противник намагався наступати на Роботинському виступі, на Малу Токмачку, Роботине і Новоандріївку. І сьогодні зранку там відбулося ще три так само бойових зіткнення. Противник намагався наступати на Малу Токмачку. Якщо говорити про результативність нашої роботи, наших військ загалом по операційній зоні ОУВ Таврія, то за вчорашню добу скоротили російську армію на 114 осіб, 47 убитих і 67 поранених. Техніки теж вразили чимало. Зокрема, я хочу виділити успішне ураження району зосередження російської техніки поблизу Токмака. Це глибокий досить тил Запорізької області. Там було уражено дві самохідні 122-мм артилерійські установки «Гвоздіка», одна БМП-3 і 5 автомобілів. Пане Дмитре, дякую вам за інформативне вімкнення. Це був Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ Таврія.